Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Телевізійні новини Миколаївщини дивіться на нашому телеканалі, на офіційному сайті телеканал Миколаїв, на нашій сторінці у мережі Facebook. Також протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. На початку коротко про головні теми випуску. У Миколаєві вшанували пам'ять загиблих на Майдані героїв Небесної Сотні. 120 обшуків провела Національна поліція в Миколаєві, Одесі та Хмельницькому через неякісне харчування дітей у миколаївських школах. У п'яту річницю пам'яті Небесної Сотні ввечері у Миколаєві влаштували віче та ходу. Вічі на Соборній площі. Тут зібрались люди, які 5 років тому, так само 20 лютого, стояли на місцевому Майдані. Учасники діляться спогадами. Дуже багато було моментів і таких сумних, і інколи на початку Майдану це такі були більш піднесення, потім вже ми були в такому пригніченому стані, коли в Києві відбувалися трагічні події. Але для мене Майдан – це, перш за все, підтримка один одного, дружба, взаємоповага, взаємодопомога і єднання, якого, на жаль, зараз немає. Саме запам'ятаюче так було, звісно, коли нас відсюди проганяли. Запам'яталось, коли нас звідси проганяли, і ми бігли ось туди, по спуску. І тут дві дівчинки стояли з медичними сумками. Вирішили, що залишається кілька жінок. Тому що сказали, що якщо жінки всі підуть, чоловіків будуть бити. Тому вирішили деякі залишитися, і я кажу, молодь, йдіть, а ми вже будемо тут стояти. А ми не підемо, раптом будуть побиті, ми будемо перев'язку робити. Я кажу, а що у вас є в сумках? Зеленка і бинти? Так і не пішли. Разом з нами бігли. Кожного року 20 лютого миколаївці збираються саме на площі Соборній, де в 2014 році стояв Миколаївський майдан. Я, наприклад, бачу, що потрібно збиратися там, де ми збиралися завжди. Якби це був вихідний день, то ми б зібралися тут би на 12 годину, а як це будень день, то ми завжди і 5 років ми тут збиралися на 18 годину, проводили і мітинг, віче, і ходу там, я так сподіваюся, що ми пройдемося до пам'ятка Небесної Сотні, там і там пошануємо Небесну Сотню. І хочу наголосити, що жертви Небесної Сотні були недаремні, бо все-таки Україна як держава вона дуже змінюється. Учасники акції після віча рушили ходою вулицею Адміральською до пам'ятника героям Небесної Сотні. Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Город усе! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Біля меморіалу висловилися всі бажаючі. Був такий народ. Він як Орфей, учив усіх співати, він віру і традиції беріг, умів усім простити і прощати, навчився на Майдані виживати. Небесну Сотню вшанували хвилиною мовчання, виконали гімн України. Немева України, ні слава, ні горя, ще братя українці, усміхнеться доля. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагородження орденами та подяками, хвилина мовчання та концерт. У сесійній залі Миколаївської обласної ради до Дня Героїв Небесної Сотні відбувся військово-патріотичний захід «Армія з народом». Учасників Миколаївського та Київського майданів, військовослужбовців, волонтерів та членів громадського угрупування «Бузький гард» нагородили подяками, грамотами та орденами «Хрест Святого Миколая» від Миколаївської обласної ради та обласної адміністрації. Ірина Абрамова, волонтерка, згадує Петра Звєрєва-Брилінського, миколаївця, який був на Київському майдані. Дуже хотіла згадати сьогодні Петю Звєрєва-Брилінського. Це дуже важливо. Після побиття на Київському майдані в нього був перший інсульт через 3 роки, другий, і він покинув цей світ. Тому його варто згадати. Це дійсно жертва того режиму. Його не можна не згадати сьогодні.
Дякуємо всім. Шануємо його. Фотокореспондент Юрій Кошковський 5 разів був на Майдані під час Революції Гідності. Згадує найбільш вражаючий момент. Всі там дівчата, жінки розбирають, виколупують, складають в пакети, підносять хлопцям, ті кидають, строять барикади. Тобто, ну таке, як наче, ну таке, таке невозможно, неможливо таке когось заставити і купити, і щось таке. Тобто, це був такий підйом, ну, іменно народ восстав, що влада поняла, що все, їх знесуть і все. Ну, бо це реально так воно. Оце мене більше вразило, як люди, не зговарюваясь, як то кажуть, ну, пішли в атаку. Миколаївський журналіст Артем Куцолапський був учасником і Помаранчевої революції, і Революції Гідності. Порівнює їх. Помаранчевий майдан – це було таке дуже велике, дуже важливе, але це таке свято, коли там все вдалося, всі цілі були досягнуті, то майдан 13-14 років, він був дуже... дуже трагічним, насправді, і ця тяжість смертей, якими довелося поплатитися, вона змінила сприйняття самого Майдану. В пам'ять Героїв Небесної Сотні команда проєкту «Армія з народом» підготувала 10 номерів, які поетапно відтворюють події Майдану, перші добровольчі батальйони, які з центру Києва пішли на Донбас, події антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Пиши, мій сину, пиши. Твоїх листів я чекаю. Велика шана батькам, велика шана всім людям, які не стояли осторонь тих подій, кажуть, за покликом серця, за покликом душі, стали в той час на захист нашої територіальної цілісності України і в той час, який відбувалися ці події. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні на вулиці Садовій у сквері Європи відбувся мітинг. Вшанувати пам'ять загиблих учасників Революції Гідності прийшли 500 миколаївців. Участь брали військові, чиновники, рятувальники, представники духовенства та містяни. Прийшов і Олег Гілякін. У 2014 році перебував на Майдані Незалежності протягом 90 днів. Отримав поранення. Цей день для мене є дуже важливим. І не тільки сьогодні, а взагалі для майбутнього нашої держави. Його треба пам'ятати, тому що з того моменту почалось громадянське відродження нашої України. На честь пам'яті Героїв Небесної Сотні священники відслужили молебень. За упокоєння душ очилих рабів Божих, Героїв Небесної Сотні, що віддали життя своє за благодолю України на Майдані і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної. 21-річна Анастасія Ботнаренко – жителька Миколаєва. Протягом мітингу дівчина не стримувала сліз. Я тут просто для вшанування пам'яті. В мене немає особливої історії, пов'язаної з Майданом. Я просто приходила кілька разів на Майдан, який влаштовували в Миколаєві. Я тут для вшанування пам'яті тих, хто був на Майдані, можливо, за мене. Після молебню присутні поклали квіти до пам'ятника Небесній Сотні. Євгенія Голубова, Володимир Степанов, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Вони стали останньою сотнею самооборони Майдану – Небесною Сотнею. Точної кількості загиблих під час протистоянь з 18 по 20 лютого 2014-го немає. 5 років тому у МОЗі повідомили про 73 цивільних, згодом про понад сотню. Що відбувалося у середмісті столиці в ці дні 5 років тому, дивіться у матеріалі Олени Близнякової, нашої колеги з новин на Першому.
18 лютого 2014 року в місті Києва. Близько 9 ранку колона майданівців рушає в урядовий квартал. Цей хід назвали «Мирний наступ». Так протестувальники хотіли підтримати голосування Верховної Ради за повернення до Конституції 2004-го, яка б збалансувала президентські та парламентські повноваження. Кілька тисяч людей йдуть тоді ще частиною вулиці Інститутської, алеєю Небесної Сотні, її назвуть пізніше. За годину починаються сутички з силовиками, які блокують шлях до Верховної Ради. Спецпризначенці застосовують проти майданівців світло-шумові гранати, слезогінний газ, гумові кулі. Ті у відповідь кидають бруківки та петарди. Потім у Маріїнському парку до військових внутрішніх сил приєднуються і антимайданівці. У столичному будинку офіцерів майданівці облаштовують медпункт. Майже в той же час наступ переходять беркутівці, стріляють по людях та добувають кійками. По тому в Міністерстві внутрішніх справ повідомляють про вогнепальні поранення загалом у 37 правоохоронців. Медслужба Майдану в своєю чергу говорить про сотні травмованих протестувальників. Силовики починають штурм Майдану, палять барикади зі сцени, людей закликають тримати оборону. І ті стоять на охоплені вогнем вогні. Майдану опівночі повідомляють про 5 тисяч травмованих, ще близько 5 десятків протестувальників загинуло. У ніч проти 19 лютого починає горіти і будинок профспілок, де був штаб національного спротиву. У трапезній Михайлівського собору облаштовують резервний госпіталь. Там надають допомогу травмованим, а ще там тіла загиблих. Зранку на березі Дніпра знаходять тіло одного з учасників Євромайдану. А трохи згодом, близько 6 ранку, вбивають кореспондента газети «Вєсті» В'ячеслава Веремія. Тоді ж у департаменті охорони здоров'я Київської міської адміністрації повідомляють, 18 лютого до лікарень звернувся 351 учасник масових заворушень. Госпіталізовано майже 250, а в бюро судово-медичної експертизи доставили тіла 25 людей. Тодішній голова Служби безпеки України Олександр Якименко 19 лютого повідомив, вони готові почати антитерористичну операцію, щоб зачистити площу. Об 11 вечора Арсеній Яценюк повідомляє, штурму Майдану не буде. За результатами зустрічі трьох лідерів опозиції та адміністрації президента оголошено перемир'я. Перемир'я, якого по суті і не було, завершується близько 8 ранку. Тоді під прикриттям беркутівців з боку Інститутської на протестувальників починають летіти пляшки із запалювальною сумішю. Майданівці укріплюють одну з барикад та у відповідь кидають коктейлі Молотова, фаєри і бруківку. Силовики відступають зі сцени. На Майдані кличуть лікарів та швидку, бо на Інститутській багато поранених. Далі без коментарів. Вбиті лежать просто на вулиці. Одразу кілька ЗМІ зафільмовують, як прицільний вогонь по майданівцям ведуть силовики у чорному, з жовтими стрічками на рукавах. Янукович зустрічається з міністрами закордонних справ різних країн. У парламенті збираються нардепи, а керівник штабу національного спротиву повідомляє про загибель щонайменше 6 десятків протестувальників. І опів на 11 вечора у Верховній Раді парламентарі своєю постановою засуджують застосування насильства, що призвело до загибелі громадян України. Янукович просить перерву. Наступного дня Верховна Рада ухвалює закон про відновлення дії окремих положень Конституції України 2004-го, тієї, заради якої 18 лютого люди і вийшли на мирний наступ. Силовики та спецтехніка залишають урядовий квартал. А на Майдані прощаються із загиблими, з тими, кого згодом назвали Небесною Сотнею. Правоохоронці закінчили обшуки за фактом підміни продуктів дешевшими аналогами в закладах освіти Миколаєва та на території комунального підприємства з організації харчування. Деталі з'ясували на місці події. В їдальнях миколаївських шкіл, що обслуговує комунальне виробниче підприємство з організації харчування в навчальних закладах, тривали обшуки за фактом привласнення та розтрати майна шляхом зловживання службовим становищем. Начальник відділу розслідування злочинів у сфері господарської та службової діяльності слідчого управління Національної поліції Миколаївській області Сергій Коновальчук повідомив наступне. В ході досудового розслідування досліджувалась діяльність управління освіти Миколаївської міської ради,
комунального виробничого підприємства з харчування навчальних закладів Миколаївської міської ради та трьох юридичних осіб. За інформацією слідства, в грудні 2017 року комбінат переміг в тендері та отримав право постачати продукти до навчальних закладів Миколаєва. В серпні 2018 року КП уклало договір з одеським підприємством на постачання молочної продукції. Вказане товариство з обмеженою відповідальністю постачало на адресу комунального підприємства молочну продукцію, а саме вершкове масло, сир твердий та кисломолочний. Встановлено, що жирність, частка молочних жирів в вершковому маслі складала менше 1%. Тобто, згідно тих висновків, які наявні в матеріалах провадження, вказані продукт не являвся вершковим маслом взагалі. В лютому 2019 року уклало договір також з підприємством з міста Одеси. Під час розслідування було встановлено, що як перше товариство, яке постачало цю продукцію, так і з яким було укладено договір у лютому, а також постачальник, який надавав продукцію цим товариствам, знаходяться за однією тією ж юридичною адресою. І фактично засновники, директори, вони переплітаються, це однієї тієї ж особи. Поліція провела 120 обшуків на території навчальних закладів Миколаєва та 15 на комунальному підприємстві. Сьогодні комбінат призупинив свою діяльність, машини з продуктами після візиту правоохоронних органів не виїжджали до закладів освіти. Нам вдалося потрапити на територію підприємства, однак співробітники відмовили спілкуватися з журналістами. Ніхто не може, нема у вас людини. Перший заступник міського голови Володимир Криленко говорить, якість вилучених продуктів в школах та на комбінаті перевірятимуть на експертизі. Це злочин. І той, хто це зробив, має відповідати як злочинець, а як по-іншому. Я звертаюся до керівників шкіл, які також мають дивитися, що вони дають дітям. Я не отримував останнім часом якихось нарікань від керівників шкіл. Зі слів заступника мера, комбінат харчування обслуговує близько 90% навчальних закладів міста, як школи, так і дитячі садочки. В деяких постачає вже готову продукцію, наприклад, в школи номер 17 і 39. Тут, кажуть, обшуків не було. Знаю одне, у нас обшуків не було і претензій поки ніяких не було, не можу нічого сказати. Марія Тарасюк говорить, нарікань з боку батьків немає. Я знаю, що мені дитина говорить. Я знаю, що моя дитина говорить. Сьогодні ми їли те. Було смачно. А те я не їла. А чому не їла? Бо я таке не люблю. Юрист Юрій Барк, який відслідковує тему дитячого харчування, розповідає, особисто навідується до шкіл, аби перевірити їдальні. Наприклад, в 29-й школі, 40-й, 43-ю також скуштував, в 48-й також не дуже добре харчування. До речі, найбільше скаржиться саме з 48-ї. Розповідає, якість їжі, яку дають школярам, суперечить нормам. Я б не хотів харчуватись тим, що я бачив. По-перше, вона суперечить нормам законодавства. Вона холодна, її розігрівають в мікрохвильовці. Вона жахливого кольору, особливо пюре – зелене. Зараз триває слідство за фактом зловживання службовими обов'язками та підміни продуктів харчування дешевшими аналогами. Буде прийнято рішення відносно всіх службових осіб, які причетні до вказаного злочину, та винні особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Саме ті службові особи, корисний умисел яких переступив через дітей. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось!